Прогнанці з раю у Львові. До нас завітав франківський драмтеатр, який представить глядачеві одноіменну драму «Концерт лемківської пісні». Автор проєкту Галина Баранкевич хотіла згадати трагічну історію депортації лемків, а також заглибитись у культуру Карпат. 20 автентичних пісень у супроводі оркестру та хору молодих акторів перенесуть вас на лемківське весілля та нададуть змогу відчути неспокійний характер цього етносу. Насолодитися автентичним мистецтвом ви можете уже 1 березня. Коли йшов запис альбому, якраз почалися події на Майдані. І для мене пісня «От Кедмі пройшла карта», яка є в альбомі, яка все-таки вона більш, можливо, чоловіча, але я, дивлячись це все по телебаченню, я не могла не взяти цей твір до диску. Такі проекти і повинні існувати, щоб ми це пам'ятали. І подавати це, як я завжди кажу, сучасно, по-новому, засвічувати ті перлини, ті дорогоцінні каміння, які є в короні нашої нації.